Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні у нас гість такий, що просто прям, от, знаєте, честь його оголосити, тому що коли до тебе в гості приходять живі легенди, люди, які фактично сформували, ну я постійно це повторюю, але люди, людина, чиїм голосом фактично співає українська історія. Тобто людина, яка своїм голосом показала, як звучала доба Гетьманщини, як звучала доба національного визвольних змагань 17-21 років, як звучали наші пісні наших січових стрільців і так далі, і упівські пісні, і так далі. Ну, фактично, людина, яка колись в мене на ефірі дуже правильно сказала, що от коли я його спитав, як у нього це виходить, це співати, він сказав, що він фактично відчуває себе як медіум. І так воно і є, тому що я повторюсь, цим голосом для мене, наприклад, співає українська історія. Ну, якщо ви раптом ще не зрозуміли, про кого йде мова, то це, звичайно, Тарас Компаніченко, лідер і засновник знаменитого колективу Хорея Козацька, і зараз боєць ТРО. Добрий день, пане Тарасе. Доброго здоров'я. Дякую дуже, що ви знайшли час. І прийшли. Дякую за запрошення. Ну, завжди велика честь, що ви прийшли. Ну, ви в курсі, нічого нового не скажу. Вибачте, тут складно щось нове сказати. Дякую всіх з святами Богоявленського, Різдвяно-Богоявленськими святами, які вже добігають кінця. Велика українська Ромадана, як ми жартуємо, від Романа до Йордана. Добігає кінця. Не було у нас гетьмана, де жартую. Ну, я думаю, що, слава Богу, вже ми маємо гетьманів. І, як кажуть, і булавних, і польних. І бунчужних. І бунчужних. Тому цей. До речі, пане Тарасе, а ви коли Різдво святкуєте? 25-го чи 7-го? Я, мабуть, більше 30 років святкую два святвечора. Ось така прекрасна традиція, як мед та ложкою. Спочатку ми з 24 на 25 в родині робили лише кутю. Ось, ну і просто вечерю, пісну. А от уже, ну, оці 12 чи 9, чи там скількись страв пісних, обов'язково з традиціями у нас там чи з борщ з вушками, чи капусняк. У мене, наприклад, бабусь, ну, по маминій лінії, то там ця Слобожанщина, Гетьманщина, межа, то там капусняк був цією пісною стравою на святвечір, наприклад. Тобто це був більше 6 на 7, це була така більше етнографічна. Я тоді кликав, ходив кликати мороза, кутю їсти. Завжди діти виглядали в вікно, що там бо тато йде в мороза кликати до куті. Головне, тобто, що не Олександра. Та, ні, все ж таки того мороза, щоб не йшов ні на ягницю, ні на телицю, ні на пшеницю, ні на всяку пашницю. Ось. Ну і тобто це було так, що одне Різдво таке більше, ну, щоб віддати данину всьому світу, і там, знаєте, що весь світ так святкує, а іншим це була така традиційна. Але зараз все так змішалося, що і на той святвечір так само роблять, моя родина робить ці 12 чи 9 страв, ну і там і традиційно. Може, варто вже нарешті тільки перейти на 24-25? Ну, мабуть, так і доведеться поступово, ну просто, щоб, знаєте, ми люди, щоб, знаєте, українці намагаються от цієї складної ситуації багато віків, фактично з 16 століття, з часу проголошення григоріанського календаря, оці похибки, українці намагаються з цим якось жити, воювати, дискутувати. По-різному було, так? І, бо це було про ідентичність, календар був про національну ідентичність. Але не лише про астрономію в 16-му і 17-му столітті, не лише про похибку. Але згодом українці навчилися з цього, як би сказати, травматичного досвіду робити позитив. Тобто досвід використовувати, трансформовувати в позитивне русло. І тому в різдвяні оці часи це от люди намагалися відвідати навіть тих людей, які не є, ну, тобто, мовно сказати, догодити всім, з усіма помиритися. Тобто цей, що мир Христов доводворяється в домах, ваші ці, співали київські спудеї. І це
Тобто це не просто таке було слово. Вони ходили до латинників, тобто до тих, хто до католиків, які сповідували, жили давно вже за тим календарем григоріанським. Вони ходили до євреїв, співаючи їм колядки, не колядки прямо такі, знаєте, про народження Христа, а співали там такі «Ой, фета, фетисча, соловею, бубнича, будь коляда», тобто імітація ідішу, наприклад, в цих приспівах була, або там якісь інші там штуки. Але все одно люди намагалися в цьому контексті помиритися. Помиритися і принести от між собою порозуміння. Бо комусь симпатизували, і це так дуже цікаво, цікавий час. І мені здається, що в цьому відношенні ми теж народ чи і нація, яка намагається порозумітися. Тобто всередині, внутрішні, ми завжди кажемо, що у нас такий розбрат, у нас так тяжко. Але ви знаєте, я в добрий час сказати, українці так пройшли оце випробування формування української національної ідентичності і оце випробування ксенофобією, тобто українці не ксенофоби. Не ксенофоби. Так, абсолютно. І оці всі моменти, воно ж це ж досвід. Так. І це оцей віковий досвід з протистояння того, що було травматичним і там категоричним, бо люди вірили в спасіння. Це ж не просто там люди для чогось там сварилися на релігійні теми. Для людей це було, для агностиків там чи для атеїстів там, може, це і не таке, інші принципи існують, так? А для людей віруючих люди хотіли врятувати. Людина не просто хотіла там посперечатися і довести логічну свою версію, але переконати для того, щоб хтось все-таки врятувався. Спасти душу чистить. Тому ці, але це я кажу, що цей негативний досвід українці навчилися, оці непорозуміння в позитив. І тому мені здається, що в тому числі довше таке співжиття з різними етнічними групами, які на наших теренах жили, і з якими були різні відносини. Але водночас ми маємо прекрасну, мені здається, вислід чи скуток цього. Це таку рівень такої культури толерації і це не всеядності, бо інтелігенція, а прийняття спільних знаменників цінностей. Цінності свободи, цінності розуміння, що щось головне може бути важливіше, ніж другорядне. Ну, расисти ж хотіли у нас громадянську війну розбухати, так і не вийшло. А чого не вдалося? І це дуже це важливі речі, мені здається, на якому ми мусимо спиратись. Тому наша ця в ламках Ромадана, от від Романа до Йордана, вона теж, мені здається, така теж про цю терпимість і про таку намагання порозумітися. От раз ви про це сказали, пане Тарасе, я тоді вас ще одну річ спитаю, тому що, звісно, хочеться, щоб ви просто поспівали і все, але ні, я себе буду стримувати. Я буду себе тримати і все-таки, щоб деякі речі, тому що дуже цікава ваша думка. Дивіться, от ви сказали там про формування української нації. Ясна справа, що по великому рахунку, по-справжньому різко почалася нація формуватися після 14-го року, а зараз 22-й рік, це просто, не знаю, вже обвал якийсь такий. От наскільки вам здається, чи не буде повернення більше до того, що було раніше? Чи не буде шансів у росіян знову влізти в наш світ? І якою от ви бачите, як людина, яка дуже добре знає минуле українське, яким ви бачите майбутнє в плані от українці, які вони будуть? От що ви зараз уже можете побачити як митець? Я думаю, що не вдасться влізти в наш світ. На різних рівнях і в різні суспільні групи, і в різні вікові групи українцям московити завдали не просто ран, а глибоких ран. І влізти в світ буде дуже важко, і фактично в деяких моментах просто неможливо. Формується модерна нація. Українці зрозуміли, що
велике задоволення від того, що в цьому просторі, в якому дуже багато яких ніж не зайнято, можна творити, а не бути на другорядних позиціях. Це амбіція. От в естраді, наприклад, ну, ми можемо говорити, що так, бабло, звичайно, великі гроші в Москві крутилися, і деякі наші навіть звірки, ну, зірки попсового світу, багато заробляли, та не тільки навіть рокового світу туди так їздили. Але, скажімо так, оцей дуже важливий момент, що ці люди, які навіть кілька років назад, коли їх запитували, чому ви російська співачка, там, а ви зараз, а ви записані, ну ви ж співаєте російською мовою, жодної української пісні нема. Угу. Але ви записані, це московити питали. Це Брежнєва, Віра так, Брежнєва. Так, так, так. І вона казала, да ні, російська співачка, працює на російській. Да, тепер вже українська. А тепер вона українська. Да, це да, важливий да момент дуже, мені здається. Мені важливий момент, що так чи інакше, українці, ну, тут це вибір не лише інстинкт самозбереження як творчі одиниці. Це розуміння, що перспективи, ну, це теж якби в цьому рацію є, звичайно, і все інше, не лише емоція, але мені здається, що тут цей світ перспективніший і в ньому він прогнозує, з одного боку, він хаотичніший, але в цій хаотичності він прогнозованіший. Тому що він не передбачає бути лише прислужником когось. Ти можеш зайняти свою нішу. І оця свобода творчості про те, що можна покаятись, тебе приймуть все одно. Тебе все одно приймуть. Якщо ти навіть тут, ми можемо тут, ми про це вже, здається, говорили, про вірних і блудних синів України. Да-да. Але мені здається, що в цьому плані це теж якийсь такий позитив. Тому що для певних людей, на яких вони будуть працювати, угу, все одно, це теж їхня, якби це відзеркалення їхнього досвіду, що вони теж були мислили так, а оці зірки, чи оці от, що повернулися в український простір, це відзеркалення їхньої особистої історії, оцих людей, які подібно мислили, що не буде війни, що треба працювати на російський простір, що там і тому подібне. Тому цей момент, що це можна зайти сюди і тут творити. Ну, мені здається, що це в кожній галузі так. І в літературі, і в музиці. Ну, в літературі там була еліта. Ну, вона, і залишилась еліта, і вона була свідома, що вона робить. Так. От, але були, звичайно, і такі, які працювали там на такий, якби, що і там, і так їх була мізер, але навіть такі були у нас теж. Ось, ну, але у всіх інших галузях, мені здається, це українці збагнули, що тут якраз місце, де треба прикладати зусилля, і ці зусилля щедро буде винагороджувати Україна, публіка, земля, народ, нація. Залишилась дрібничка виграти війну, пане Тарасе. Так, ну, але така солідарність колосальна, солідарність національна, солідарність, ми спостерігаємо її. І від цього тільки, ну, велика радість, насправді, тому що... Вона не зменшується зараз? Ні. Це, ну, втома від війни, ну, знаєте, всі втомлені від війни, всі, ми бачимо, скільки жертв, це зрозуміло, і страшні жертви, і великі жертви, непоправні втрати, це, ну... А ви тим більше ще і постійно працюєте похованнях наших героїв? На похованнях теж, от, але я просто навіть слідкую за Фейсбуком, або на якимись іншими соціальними мережами, де там потрапляють, на жаль, от... Мартиролог соціальний. Так, мартиролог, так, і все, і це, і Соледар, і Бахмут. Жах. От, але теж перепоховання часто тих згумація,
мирних мешканців. Тих і мирних мешканців, але тих теж, хто загинув раніше. Так. От ми сподівалися, що друг Орест, Олег Єфімєнко, він в полоні, а це наш пластун з нашого куреня, значить, Вовча ліга пластового, що він в Ізюмі потрапив в полон, що він вижив. Ну, на жаль, екзумація і ідентифікація довела, що він загинув в перші дні, але звістка про це надійшла лише 28 грудня. Ось. Ну і такі історії, на жаль, теж ми бачимо. Це так я, може, перескочив, але попри все, що ці жертви, я можу цих історій розказувати, містичних, драматичних, але попри всю цю втому, важко, втомлені, прибиті горем, але без вас і незламні. Без оцього ніякої партії, от бачите, вони мімікрування оцих, значить, Медведчуків. Не всує, господи, прости. Знаєте, це дуже смішно, бо нема соціальної бази. Немає соціальної бази. Звичайно, мені вчора було дуже смішно дивитися якісь ще вкидання в московського простору, ви, можливо, теж дивилися це, коли оця рулетка, там якось мені прислали в моєму домашньому, так би мовити, родинному чаті, що один блогер, граючи в цю рулетку, значить, натрапив на якогось московита, який казав, що якщо ти блогер, ти должен розказувати хахлам, що ми на самом деле то йшли на Польщу. ВСУ на нас напала. Это ВСУ на нас напала, потому что мы йшли на Польщу. А той каже: а як же ви, навіщо ви йшли на Польщу? Ну, він по-московськи. Ага. Навіщо ви йшли на Польщу? Яка? Ну, це така містична кровава місць. От, я кажу, я щось пропустив, щось не зрозумів я, чого. Так, я це не бачу. Так, це такі дуже смішні виправдання вже. Починається ще. Тобто, звичайно, вони будуть пробувати різні способи партія миру, оця Україна а-ля Північна Корея, там, всі ці варіанти будуть пробуватися, або така версія, але все це дуже не працює. Це не спрацює і дуже воно дуже слабеньким виглядає аргументом. Ну, чорт з ними, це таке. Я, пане Тарасе... А Бог з нами. Якщо Бог з нами, то хто тоді проти нас, да? Так, але хочу сказати, що навіть, знаєте, от порівнюю, ви знаєте, я люблю дуже Стороженка, значить, оці старі, там, Закоханий чорт, наприклад, всі його повісті ці. І там, знаєте, от навіть оці чорти, от українські, наші простенькі, оці чортики, це ж не про них, не про москалів. Москалі це щось, сатани, я сатани. Це щось, це інше зовсім. Це портал в пекло, от реально. Це реальний портал пекло. Ну, вони мені от завжди люциферіанців таких, знаєте, нагадують. Вони ж є, а це от... І не даремно вони про сатаністів так люблять поговорити. Так. Вони ж завжди звинувачують тому, хто вони є, інших. Ви можете дуже чітко зрозуміти, от коли вони про себе ж не можуть сказати, тому вони, коли говорять про себе, вони інших звинувачують, тому що от вони такі, як вони. Це прям дуже чітка штука. Пане Тарасе, все, моє терпіння вичерпано. Треба попросити вас. Я, напевно, навіть наберусь на хабство, ми все одно перед вами, перед ефіром говорили, щоб ви ще раз, якщо можна, ви на попередньому ефірі грали, але непогано би, щоб ви ще раз зіграли. У вас є прекрасний твір. Новий просто. Я може спочатку про Бахмут заграю. Пане Тарасе, тоді буде, бо та така більше така бойова, а це така при вогнищі. Я цю написав таку, щоб грати можна було при, як би сказати, більше така лірична цей твір. От, хитається. Ой, вибачте. Так, норм? Зараз я тут якось зафіксую себе. Ось, може навіть отак стану. Буде трошки важко.
Ой, я вороге зелененький, б'ється козак молоденький, за Вкраїну, ох! Стали разом під Бахмутом, міцно, наче камінь з бутом, твердістю залог. З нами Бог, з нами Бог. Б'ють гармати, кулі свищуть, і лягають ближче і ближче, сиплють як горох. Але й ми сталеву кашу варим воріженьками нашим, ще й без осторог. З нами Бог, з нами Бог і Божа мати, москалям нас не здолати. З нами Бог, з нами Бог. Міномети криють, і піони гатять, виють, аж середень котьох. Хоч криваве платим мито, та Москві нас не зломити, щоб їм прутень всох. З нами Бог, з нами Бог. А москалі під Бахмутом б'ють, стискають кола спрутом, та байдуже пох. Нам ні в року, ми півроку перемелюєм потроху цей московський слог. З нами Бог, з нами Бог і Божа мати, москалям нас не здолати. З нами Бог, з нами Бог. Москаля не попускає, чмобиків у бій кидає, зеків і забрьох. Ми в живих їх не залишим, і вогнем, і мечем напишем скромний некролог. З нами Бог, з нами Бог. Ми дамо Москві пр***ця, будемо нести їм братця, смерть переполох. Щоб московський цмок проклятий світом не посмів пускати свій смердючий смог. З нами Бог, з нами Бог і Божа мати, москалям нас не здолати. З нами Бог, з нами Бог. Богородице, дівице, ми стоятимем як криця, як стальний острог. Бахмут – це твоя твердиня і московська гординя, тут злама свій рог. З нами Бог, з нами Бог. В нас привілля тут соколе, дикий степ, сарматське поле і квелить рарог. Тут прапращурів могили і браття голови зложили за наш край і чертог. З нами Бог, з нами Бог і Божа мати, москалям нас не здолати. З нами Бог, з нами Бог. Полягли брати по зброї і упали як герої, кожен з багатьох. Смерть їх мусимо помстити, москалів ми будем бити за 503. З нами Бог, з нами Бог. Боже, дай Москву здолати, щоб дружина, доня, мати спали без тривог. Щоб московська сволота утікла в свої болота, і щоб Путін здох. З нами Бог, з нами Бог і Божа мати, москалям нас не здолати. З нами Бог, з нами Бог. Москалів зітрем на порох, і Москви зажерний молох заженемо в льох. Москалям у землі гнити, мед, вино вкраїнцям пити, ще й горілку, й грог. З нами Бог, з нами Бог. Як Москву ми подолаєм, і над Києвом замає прапор перемог. Знатимуть краї і народи, що оборні за свободу. З нами Бог, з нами Бог. З нами Бог і Божа мати, москалям нас не здолати. З нами Бог, України Бог. Знатимуть краї і народи, що оборні за свободу. З нами Бог, вишній Бог, України Бог. Прекрасно, дякую вам дуже. Я ж кажу, тут треба було підмонтувати аплодисменти, але в мене кнопочки нема, знаєте. Це такий, насправді, треба скорочувати, тому що надто багато інформації. А яка вона має бути, ну, з іншого боку? Довга, довга. Знаєте, яка пісня хороша? Хороша? Так, довга. Ну, це так, у нас таке було мирило смішне в юності. Ось, але насправді можна зробити і
таку радійну таку форматну версію. Але насправді, коли просто при вогнищі, або коли там це десь темрява і немає світла, і все таке інше, десь в якомусь бомбосховищі чи в якомусь там місці, де якась втече, як то кажуть, неквапливо така бесіда дружня при, за чаєм, то це може бути такі формати можуть бути. Та, пане Тарасе, мені просто так смішно, коли ви починаєте говорити в плані форматів про свою музику. Ну це, на мій погляд, дуже смішно. Ну і перед тим, як я знову, звичайно, вас попрошу заспівати, все-таки є от речі, які цікаво було би от послухати вашу дуже цікаву думку. Все-таки от недаремно ви так багато часу провели в спілкуванні, так би мовити, з людьми 17-18 століття, бо ви так от іноді говорите, таке враження, що ти слухаєш там, не знаю, Павму Беринду, там, не знаю, там, Мелетія Смотрицького, так би, якби вони говорили, якби ти їх спитав про сучасні події, тому дуже цікаво вас послухати. Чи Сковорода, звичайно. О, Сковорода, цікаво. В першу чергу Сковорода, безумовно, це він. От, до речі, дуже цікаве до вас питання. Ви як знавець цієї людини. Абсолютно очевидно, що ця людина є, насправді, на мій погляд, ну, не меншим таким стовпом української ідентичності, ніж Тарас Шевченко, наприклад. Насправді, не меншу, як показує практика. Так. І от у мене питання. Зараз така, я бачу, велика дискусія йде з приводу нього. Все-таки він же писав дуже часто, це навіть не російська мова, це, ну, як би це правильно сказати. Ну, тут це, ну, взагалі, тим більше росіяни дуже багато у нас покрали слів, які потім заявили, що це їх слова. От його треба перекладати українською мовою? Для популяризації. Тому що, ну, я розумію, звичайно, що він писав так, але, ну, ми ж розуміємо, що це для дуже багатьох уже сучасних людей, це складна мова для розуміння. Це як з Шекспіром. Ніхто ж його не читає в оригіналі вже дуже часто, так як він писав тоді. Його читають уже там в більш сучасному, скажімо так, звучанні. То треба його перекладати українською мовою? Гарне дуже питання. Я от тут недалеко пен-клуб. Знаходить приміщення пен-клубу. Я тут робив в грудні місяці Сковородинський вечір тут недалеко. Ну, взагалі, я пробив більше, мабуть, 10 вечорів сольних концертів до Сковороди. Мені в цьому році, минулому році, так відкрилося, як ти кажеш, завдяки праці відкрилося чимало нових творів з саду божественних пісень. Відкрились в тому сенсі, що я зрозумів, на якій мелодії потрібно співати ці твори. І для мене це дуже важливе було відкровення. Але це не просто там, знаєте, на іті, там і так, знаєте, так. Ні, це вже начитаність, як ну, я працював над цим. І працював. Сковорода, я вам скажу, що він в своїх текстах пише, якою мовою він писав. Тобто, наприклад, ну ось... Ви ж розумієте, що це складний текст для сприйняття людей, які не звикли до такої... От як ви будете, от, наприклад, умовно, от школяр 15-літній зацікавився, він відкриває цю книжку, він іноді просто через оцю от старосвітську мову, він просто не продереться, про що там мова взагалі. Потрібно перекладати, безперечно, треба, на да? сучасну мову. А як це зробити, щоб не втратити те? Потрібно, це велике мистецтво. Ну, да. Велике мистецтво. Ну, я, наприклад, от в «Де Лібертате», мені питають там, а як там, чому там от вас українською мовою, що це за, чий це переклад? Ну, це мій переклад. Я зробив там другу версію. А от, наприклад, таку рокешну, як би сказати, умовно, версію, яку я хочу зробити з «Де Лібертате», я хочу там взагалі не вживати давньої мови. Тобто, суто вже сучасна мова. Так, тому що я розумію, що мова – це засіб комунікації в даній ситуації, донесення певних… Це не про музей, це не про стилізацію, це не про… Тобто ці етапи ми пройшли. Ну так, треба вже доводити в маси щось нести. Уже не потрібно. Тобто для тих, кому потрібно це щось доводити, я це зробив. А тепер це треба донести до тих, кому, хто повинен просто це співати, як свою в маси. Пісню. В маси, простими словами. Так, простими в маси, словами в маси. Ну ось, я хочу вам сказати, є такі, але крім сенсів, які в Сковороди є, ну, крім таких чисто мовних, от є особливості, що ти не знаєш, скажімо, першоджерела твору, на який рефлексує
Сковорода? Сковорода. Ти не зрозумієш, ти про, не зрозумієш про що йдеться. Ну, так. І це проблема. Є от, власне, велика кількість творів. Ну, наприклад, пісня 14-та. Пісня 14-та. Сковороди саду божественних пісень. От вона там «Коликає слава», починається «Коликає слава нині». «Зрина образ в цій годині». «О, Ізраїль, кита звіра». «Гидри звіра, коль велика воном міра, нужно розуміти». От ви думаєте, люди зрозуміють, про що це мова? Так от, ну, да, так от, ну, ні, наступний куплет легший. Там. «Нині скипетр і булава, завтра вставши худа слава, серце пробуждають сквозі, руці зв'язані і нозі, как і збігнуть сіти». Повірте, не зрозуміють, пане Тарасе. Так от, я хочу сказати, навіть якщо люди, які, ну, тут є кілька куплетів, які розуміють, про що тут йдеться. Тут йдеться про житейське море, в якому людина, це метафора життя людського, що от вона в цьому бурхливому житейському морі борсається, ця людина, і вона намагається не загинути, бо там сирен лесне океана, сладким гласом обаянна, бідна є душа на пути, хоче навсегда уснути, не допливши брега. Ах, простри бодро вітрила, і ума свого крила, пловущі по бурнім морі. На пам'ять пам'ятаєте? Возведи, так, возведи зіниці вгору, да путь потече прав. Тобто, але ця пісня 14-та, це древня і малоросійська, він пише, тобто українська, бо це позитивна конотація. До кінця 19 століття ще в позитивному контексті. Малоросійська «О суеті лесті мирской, всей силі, там, на страни моєї стану і зайду на камінь». Ну, тут про кінець. Авакум. Обновлене в 1782 літі. Так от, якщо ти не знаєш цієї основи, то ти не зрозумієш, то ти не зрозумієш, про що апеляція, оця рефлексія його. Бо він, Сковорода, робить філософське, розвиває той твір, який відомий був в українській літературі і музиці, в українській культурі. І він заглиблює цю тему, поглиблює і дає відповідь, як сказати, задає питання, як філософії. І є вопріс, і є отвіт. Тобто є запитання і є відповідь. І от цей дуже важливий момент, що коли я от спеціально на цих концертах грав фрагмент оцієї древньої малоросійської, яку я знайшов. І питав, чи розуміли? Ні, а там воно давньою українською. І оця давня, а він вживає церковнославянську, він кілька, насправді кілька мов вживає, церковнославянську, класично, Києво-Галицького розливу, давню українську вживає. Ну, наприклад, «Стоїть явір над горою», все киває головою, прекрасний цей твір. Ось, ну, чи там «Не пойду в город», або «Одражайше жизни время», це церковнославянщина. Навіть з елементами граматики вже яка, Тредіяковського, Ломоносова, тобто московського такого розлива. Тобто це, знову ж таки, спосіб, ну, взагалі українці, що я хочу сказати, Сковорода в меншій мірі, але українці з кінця 18 століття, для того, щоб достукатися до певних, скажімо так, ну, донести свої ідеї і відстояти свої права і вольності, тобто свободу свого рідного краю, з Гетьманщини, ось Малої Руси, в позитивному сенсі цього слова, України, бо що синоніми це були, святу Гетьманщину відстояти, республіканську, от вони намагалися донести ці ідеї, в тому числі й московською мовою. І тому починають формувати великою мірою не лише як Сковорода, бо він Сковорода там елементи вживає цієї московської мови. Ось, пише оця малоросійська, там ода древнього римського пророка Горатія, тобто Горація. Ну, звичайно, так. Перекладений, значить, на малоросійське, наріччя. І це там, значить, «Опокої наш небесний». Пане Тарасе, так може ви би зайнялися цим питанням? Я так вам людей закидаю. Перекласти? Конечно. Ну... Бо просто, насправді, оцей сад божественних пісень, повірте, якщо ви спитаєте будь-яку людину, яка більш-менш навіть цікавилася, ну що вам згадають, ну, всякому городу нрави права. Це 10-та пісня. Розумієте, першим ділом згадають це. Ну, часто навіть не 10-ту пісню, часто кавер,
або пародію на цю пісню Котляревського. Власне. Я ж до чого веду, розумієте? Мені здається, що це була б, до речі, дуже важлива для роботи, в тому числі і для вас. Тому що Сковороду, мені здається, мало хто читав. І бо його складно читати. Банально, дуже складно сприймати і розуміти, про що він говорить. Якби це можна було, ну я не знаю, чи, звичайно, чи це до вас завдання, чи це мають літератори цим займатися. Але враховуючи, скільки ви вже зробили для популяризації Сковороди, скільки ви зробили його пісень і так далі, наскільки це важливо з врахуванням того, де ми зараз є? Цікаво. Я думаю, що може бути цікаве завдання. Я думаю, що не цей. Чи омузичити його? Ну, омузичити, я, до речі, от я думаю, що я вам заграти з цього, цієї версії, чи цей, от Сковороду, все ж таки. Ну, давайте спробуємо, це цікаво. Сковороду, от я собі думаю, кущик, який же ж твір вам заграти. А оце вже вам, дійсно, от розкішний твір, це 12-та пісня, наприклад, про свободу. От ми думаємо, ми знаємо, де лібертати, ангели знижайтеся. Ангели знижайтеся, це блискуче, це найулюблений ваш твір. А 12-та пісня, ось, це про те, що в той час було теж поняття протиставлення, ну, просто не було сформульовано, не було поняття урбанної культури і рустикальної. Але протиставлення город, тобто місто, село, було, і відповідно, і в Україні, і українське місто існувало, і українське село існувало. А потім українське місто вбили. І в селі, так, його просто знищили, українське місто. І це було в першій половині 19 століття. Із купецького так само знищення українських українського купецтва і ремісництва і звезення сюди московитів. Ось, ну це така окрема історія. Але ось я вам заграю 12-ту пісню. Ну, можна було б, звичайно, стоїть явір заграти красивенну річ. Але ось оце от не менш цікава. Із цього зерна сієсть премудрость книжника во благовременії празненства і умаляєшся діянням своїм упримудриться, сирах, упразнітися і розумійте. Не піду в город богатий, я буду на полях жити, буду вік мій коротати, де тихо врем'я біжить. О, дуброва, о, зелена, о, мати моя родна, в тебе життю веселена, в тебе покой тишина, в тебе покой тишина. Города славні, високі, на море печали пхнуть. Ворота красні, широкі, в неволю гірку ведуть. О, діброва, о, зелена, о, мати моя рідна, в тебе життю веселена, в тебе покой і тишина, в тебе покой і тишина. Не хочу їздить на море, не хочу красних одеж. Під цими криється горе, печали, страх і м'ятеж. О, дуброва, о, зелена, о, мати моя родна, в тебе життю веселена, в тебе покой і тишина, в тебе покой і тишина. Не хочу за барабаном іти плінять городов, не хочу і штатським саном пугать мілочних чинов. О, діброва, о, зелена, о, мати моя рідна, в тебе життю веселена, в тебе покой і тишина, в тебе покой і тишина. Не хочу і наук нових, кромі здравого
ума. Кромі умностей христових, в коїх сладосна дума. О, Дуброва, о, зелена, о, мати моя родна, в тебі жизнь веселена, в тебі покой, тишина, в тебі покой, тишина. Нічого я не желатель, кромі хліба та води. Нище там ні єсть приятель, давно ми з нею свати. О, Діброва, о, зелена, о, мати моя рідна, в тебі жизнь веселена, в тебі покой, тишина, в тебі покой, тишина. Зо всіх імені тілесних покой да воля злата, кромі вічностей небесних, одна се мені жизнь свята. О, Дуброва, о, зелена, о, мати моя родна, в тебі жизнь веселена, в тебі покой, тишина, в тебі покой, тишина. А єсли до сих угоді і гріх єще побідить, то не знаю сей вигоди, возможе ли лучше бить. О, Діброва, о, зелена, о, мати моя рідна, в тебі жизнь веселена, в тебі покой, тишина, в тебі покой, тишина. Здрастуй, мій милий покою, вовіки ти будеш мій. Добро мені бити з тобою, ти мій вік будь, а я твій. О, Діброва, о, свобода, в тебі я начав мудріть, до тебе моя природа, в тебі хочу і умріть, в тебі хочу і умріть. О, Діброва, о, свобода, в тебі я начав мудріть, до тебе моя природа, в тебі хочу і умріть, в тебі хочу і умріть. О, Діброва, о, зелена, о, мати моя рідна, в тебі жизнь веселена, в тебі покой, тишина, в тебі покой, тишина. Ну, прям такий, я б сказав, український дзен-буддизм, можна сказати. Ну і бачите, яка вона до універсалізму теж тяжіє, не тільки там така якась, знаєте, постаральки там. Ні, це не постаралька, це... Так, але, ну, там не лише пейзажна лірика і філософські, але тут, бачите, можуть співати екологи і пластуни, хто хоче, екологи, да, туристи. Пане Тарасе, ще одне питання, бо я просто хочу ще вас, ще одну, щоб ви встигли вашу пісню заспівати, але от, ну, для того, щоб, так скажемо, трошки до наших реалій, бо воно, звісно, дуже класно зараз слухати вас і забувати про те, що навколо. От, я от єдине, що хотів вас спитати, дуже важливе, ну, просто якщо ви раптом не знаєте, пана Тарасу, я повторюся, одна дуже... Я не скажу, що це моторошна місія, але це місія, насправді, ну, напевно, чи не найскладніша, яку тільки можна уявити для будь-якого музиканта. Тобто, пан Тарас дуже часто працює на похованнях наших військових. Як музикант, я не знаю, по суті, ви як пан отець працюєте там, за великим рахунком, я не знаю. Тобто, я вас просто хотів спитати, от як ви це, не те, що витримуєте, ну, якби, у вас же їх дуже багато, на жаль, цих моментів, і, ну, як це? Ну, тобто, от... Я не знаю, як це навіть сформулювати це питання. Як ви це як ви це витримуєте, от дійсно? Правду кажучи, не знаю, як я це витримую, але треба це витримувати набагато складніше тим, набагато складніше, в рази, незрівнянно складніше тим, хто ховає своїх близьких, дітей. Буває, що це єдині діти, які не залишили нащадків.
Ось буває, що це чоловік, вони ховають своїх батьків, власне, батьків, ховають своїх чоловіків. Це страшні. Це дуже не це важко, безперечно, це переживати, але це не зрівнятися з тим болем, який відбувають, власне, переживають рідні і близькі. Ясно, що мені доводилося ховати і знайомих, кого я знав. І це теж дуже особливо важко, бо це. Але з іншого боку, ти чим як це заспокоїш себе, чи як би це казати? По-перше, це все-таки гідна шана. Ми ховаємо як героїв. І моя місія, в тому числі як і місія військкомату, місія, тобто військовиків, які займаються похованням, і навіть тих ритуальних служб, всіх, які цивільних, це гідно, належно провести героя в останню дорогу, в останню путь. Це дуже важливо, справді. І це не патос. Це потрібно, щоб це було в контексті культурної традиції української. Звичайно, військового, сучасного, українського сучасного військового ритуалу. Це дуже важливо. І його треба дотримуватись, цих приписів, і слідувати ним. І якщо вони не суперечать, якщо твоя місія, ну, в тому числі і капеланська місія, і помічника, ну, якщо я в даній ситуації часто виступав як помічник, я не на посаді помічника капелана, але просто, що я виконував на похованнях таку місію. І це, і тому просто ти розумієш, що все, що ти можеш в даній ситуації зробити, це просто належним чином провести в останню путь, в останню дорогу. Ну і якщо це можливо, то це ще якимсь чином, якимсь чином втішити або переспрямувати оце. Невтішне горе і безпорадність, з яким стикаються рідні. А що це? Це те, що ці люди, ці герої пішли на жертву, і жертва їх заради нас, заради свободи, заради близьких, заради вітчизни, і що жертва їх не буде змарнована. Оце ці важливі меседжі, які ми потрібно доносити, тому що які ви доносите, які я сподіваюся, що я намагаюся доносити. Я хотів сказати, що в цих ситуаціях крім всього іншого, в мене тут кілька було історій таких. Ось нещодавно я був в шпиталі кілька днів назад. Ми їздили там з групою волонтерів, і там був ансамбль «Брама», такий академічного фольклору. Вони прекрасно грали там, в тому числі, молдавські мелодії, і українські, і запорозький марш. Ось, і все було в шпиталі в Пущі-Водиці. І, ну, і двоє дівчаток, там бандуристок, от, все інше. І потім мій був виступ. І от після виступу вже закінчився виступ, і до мене підходить чоловік і каже, з моєї бригади, от, і каже: «Тарасе, ви маєте друзі, вибачте, я скажу, пан Тарас має борг». Кажу: «Ну, добре, нема питань». Я кажу: «Кажіть, я все там». От, каже: «Коли ви були у нас в березні, тут навколо Києва ми об'їжджали опорні пункти, ось, і там теж камери були, там був комбриг, і там були якісь іноземці, і мене смикнули, і він мене каже: «Вас Семен просив заграти Батуринську колискову». І ви тоді не заграли. Ну, я вже зрозумів, до чого йдеться. Чи треба заграти? Ну, заграти. Ні, він сказав: «Семен загинув 18 червня. І ви йому не заграли цей твір». Я кажу: «Ну…» І він сказав для всіх: «Друзі, зараз пан Тарас заграє, бо він тоді не зміг заграти. Тоді йому не дали заграти». Ну, бо, знаєте, цигіль-цигіль, їдемо на іншу локацію. Само собою.
А це я заграв цю Батуринську, всі стояли, хоч і з полом, із перебитими ногами, із на милицях, але всі стоячи, оту цю пісню Батуринську колискову прослухали в пам'ять цього Семена, який загинув. В нього він теж писав вірші, писав музику. У нього був свій бенд, оце Семен Бенд. Там от така от штука. Ну і таких історій, на жаль, ось мене 20-го, знаєте, в листопаді місяці написав мені один чоловік Євген. Написав, каже: пане Тарасе, я під вашим впливом там, я служив у батальйоні Свята Марія. Я почав писати, значить, алюзію, ну, почав грати на кобзо гітарі. Значить, і почав грати пісні ваш, значить, «Всі покорою щиро прагнуть», а потім «Мазепинську думу» або пісню. Ну і після цього написав, каже, алюзію на цей, значить, мазепинський текст. Ну, я прочитав, ну так дивлюся, ну така ще така юнацька, бачу, що людині болить, сповнена болю за Україну текст, сповнений болю за Україну текст, але такий, ну, місцями графоманія, там такі, ну, наївні речі. І я пишу йому, він каже: якщо хочете, поправте це. Якщо хочете, поправте і беріть ви. А я кажу: я можу поправити. Але Євгене, кажу, ви знаєте, пишіть і ви випишетеся. Читайте поезію гідно, і ви випишетеся самі. Через два дні, ну і там, і все у вас вийде там. І буде займатися, зустрінемося. Мені через два дні пише мама: я дякую, пане Тарасе, що ваш вірш, лист мого сина не залишився без відповіді. Він загинув у вересні. А написав він в 20-му році вам і побоявся відправити цей лист. І я вчора, каже, була на його могилі і прочитала цей лист ваш, що ви йому відповіли. Таких випадків, на жаль, або ж оця історія з паном Олександром, якого ексгумували, десь на Харківщині загинув, перші ці вторгнення, ексгумація, і пишуть, пан Олександр там... Це Вакуленко? Ні, не Вакуленко, ні, це Володя. А це там інший, я забув прізвище. Знаєте, він, такий момент дуже важливий, він каже, жив під вашими пісні, і коли його ховали зараз в грудні, його почали звучати це «Божене літості лютості». Ну, я собі думаю, я читаю це мені приватні повідомлення, я собі думаю, господи, я би приїхав, якби я був знав, що такі, ну, а потім донька пише в тому ж повідомленні, а ось одна з улюблених пісень його. Я думаю, мабуть, Боже, на літості лютості. Відкриваю, а це «Ізидіти тщері сіонські нині», це «На страсті Христові» з Почаївського боговласника, це церковно-слов'янською мовою, складний текст, красива мелодія. І посилання, що ми з Ярославом Крізьком це виконуємо колись на жнивах, на фестивалі жнива. Десь там ще за, господи, в якомусь 11-му чи в 10-му році. І я просто думаю, господи Боже мій, і я пишу там, розминулись, мабуть, в житті. Ні, як виявляється, він ходив на наші концерти, на Різдвяні, в нас є спільні фотографії. І таких випадків, ну, от такі меседжі, чи такі от листи до мене приходять. І, на жаль, ми справді втрачаємо еліту. Тих, хто будував себе, будував своє життя і будував свою ідентичність і свою особистість, які бачили перспективи, бачили якісь, хотіли вдосконалювати свій інтелект, вдосконалювати свої вміння, навички, професії, духово і духовно і все інше. Тобто це справді великі втрати. Ми повинні, головне наше, це, щоб ці жертви, великі жертви, найкращі, не були марними. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за те, що ви знайшли час прийти. Ну, я вам особисто бажаю тільки, щоб якомога скоріше ми жили вже знову у світі, де на ваших концертах це будуть саме концерти, а не робота на похованнях. Дякую вам дуже. Це був Тарас Компаніченко, боєць територіальної оборони. Ну, я не знаю, як от, окрім слова, як, знову ж таки, не знаю, музичний медіум. Дякую вам дуже, що ви прийшли. Дякую. Вам не кридав. О, я хотів вам подарувати. Зараз, 2 секунди, пане Тарасе. Дякую вам дуже, побачимось, почуємось.